цьому заданні нам необхідно подати три члени 24b плюс 36a квадрат плюс 4b квадрат у вигляді квадрата двочлена. Для початку запишемо формулу квадрата двочлена, перетворення квадрата двочлена на многочлен. Формула виглядає так. А плюс b до квадрату дорівнює а квадрат, квадрат першого, додати подвоєний добуток 2аб і додати b квадрат. Тепер, використовуючи дану формулу, ми перетворимо даний трьохчлен на квадрат двочлена. Застосовувати дану формулу ми будемо справа наліво. Тобто в правій частині даної формули у нас трьохчлен, в лівій частині квадрат двочлена. Тепер в даному трьохчлені треба вияснити, де в нас тут квадрат першого члена, квадрат другого і де в нас подвоєний добуток. Оскільки квадрати тут в нас в другому і третьому доданку, то другий і третій доданок, можливо, є квадратами членів А і Б, як у формулі. Вираз 24АБ, можливо, є подвоєним добутком. Тож перепишемо у вигляді 36А квадрат, додати 24АБ, додати 4Б квадрат. Тепер ми запишемо вирази 36А квадрат та 4Б квадрат у вигляді квадрата одночлена. Тобто ми здобудемо корінь з виразу 36А квадрат. Корінь з 36А квадрат – це в нас 6А. І запишемо в квадраті. Додати 24АБ. Тут знаки дорівнює. Корінь з 4Б квадрат – це в нас 2Б. І в квадраті. Тепер, оскільки 24АБ в нас подвоєний добуток, то розпишемо його як 2, помножити на перший член 6А і помножити на другий член 2Б. Ми маємо 6А у квадраті, додати добуток подвоєний, тобто 2, помножити перший член 6А, помножити на другий член 2Б, додати 2Б у квадраті. Перемножимо 2 помножити на 6 – 12, помножити на 2 – 24, а, б, як і тут. Тож тепер використаємо формулу і перетворимо даний трьохчлен у квадрат двочлена. Тож по формулі у нас під квадратом перший вираз 6а, оскільки тут у нас знак плюс, то плюс і другий вираз 2б у квадраті. Якщо розкрити дані дужки, використовуючи формулу, то ми отримаємо квадрат першого, тобто 36а квадрат, подвоєний добуток 2 на 6, 12, 24аб і додати 4б квадрат. Таким чином ми перетворили трьохчлен у квадрат двочлена. Завдання вирішено.